Доброго дня, дорогі слухачі! Ми продовжуємо серію вебінарів, і сьогоднішній спікер – це лікар-акушер-гінеколог, доцент закладу вищої освіти Буковинського державного медичного університету, завідувач хірургічного відділення Юсько Медикал Центр Андрієць Анатолій Володимирович. І сьогодні з вами поговорить на тему, яку ж роль відіграють лапароскопічні операції в збереженні фертильності. Всім доброго дня, раді всіх вітати. Дуже приємно, по-перше, що великої кількості жінок, котрі не пов'язані з медициною, є величезне бажання до власного саморозвитку і покращення власних знань та частково навиків стосовно жіночого здоров'я і що і як потрібно контролювати, спостерігати і на що потрібно звертати увагу, коли, на жаль, в цьому є своя необхідність. Сьогодні я з вами коротко, досить стисло, буду намагатися простими словами з мінімальною кількістю таких медичних висловів проговорити і розповісти та пояснити всю доцільність, потрібність та необхідність в той чи інший момент рекомендувати та проводити лапароскопію, починаючи з діагностичної лапароскопії. Зазвичай ми проходимо, якщо ми не говоримо про доброякісні стани пухлини матки, тіла матки, пухлини яєчників, коли ж нам потрібна саме діагностична лапароскопія? Номер один в переліку рекомендації стосовно діагностичної лапароскопії в гінекології – це є проблеми з настанням вагітності. Отже, коли потрібно взагалі задумуватися над таким етапом до обстеження і коли ви можете отримати, якщо є вже така проблема, є складності з настанням вагітності, коли такі рекомендації ви можете отримати від свого лікаря-гінеколога або ж лікаря-репродуктолога. Отже, коли пара протягом одного календарного року відкрито регулярно живе статевим життям і вагітність не настає, нам потрібно шукати причини, чому така ситуація, на жаль, відбувається. Звичайно, починається все з обстеження чоловіка, зробити дослідження показників спермограми. В цьому нічого складного, довготривалого і катастрофічного немає, без будь-якихось втручань. Виконується дослідження сперми, виконується спермограма. І, відповідно, якщо ж всі показники хороші, і далі те, що стосується вже іншої частинки, половинки жіночої частини, якщо немає порушень в менструальній функції, якщо немає ніяких видимих та явних і клінічно підтверджених, і біохімічно підтверджених порушень гормональної регуляції жіночої репродуктивної системи, у нас з'являється питання, на котрі нам потрібно дати відповідь. І цю відповідь мають дати для себе і як пацієнти, так і лікарі для пацієнта, і самі ж для себе відповідно також. Отже, що нам потрібно досліджувати і яку інформативність несе за собою діагностична лапароскопія в такому випадку? Отже, це стоїть питання прохідності маткових труб. Звичайно, на сьогоднішній день методів дослідження стану прохідності маткових труб є декілька. Є практично неінвазивні, які можна виконувати із допомогою ультразвукової діагностики, із допомогою рентген-діагностики, але я завжди кажу, це класно, це супер, такі методи мають право і місце на своє існування та використання, але вони не завжди є 100% інформативними. Оскільки з власної практики можу вам сказати, що досить велика частина є пацієнтів, котрі приходять з заключеннями, наприклад, до рентген-діагностики, де є і фільми саме рентген-дослідження або ж знімки. І, до прикладу, може бути, що на рентген-дослідженні труби ідеально прохідні. Проходить ще півроку, проходить рік, пацієнти сильно стараються отримати вагітність, вагітність не настає. Або ж, навпаки, при рентген-дослідженні маткові труби не прохідні. До чого я веду? Коли ми вже в таких пацієнтах проводимо і виконуємо діагностичну лапароскопію, коли ми камерою
з допомогою маленького прикольчика, який виконується біля пупочка, заходимо в черевну порожнину і перевіряємо стан прохідності маткових труб. Досить часто бували випадки, коли там, де до моменту оперативного втручання ми знали, що труби прохідні, тому що бачили на рентген-знімках, як контраст виповнює якусь порожнину або ж виливається умовно в черевну порожнину. А при реальній картинці, коли ми це все бачимо власними очима, так як ви зараз бачите мене на екранах своїх планшетів, ноутбуків, так само ми бачимо всю ситуацію, яка відбувається в черевній порожнині. І, на жаль, бувають випадки, коли де на доопераційному етапі при рентген-дослідженнях труби були прохідні, реально ми бачимо, що вони не прохідні, вони розташовуються в злуках, і потрібно виконувати відповідно їхню реконструкцію. Або ж навпаки, коли при рентген-дослідженні ми бачили, що приносили заключення, і труби не прохідні, контраст не зрозуміло, куди потрапляє і не виповнює чітко просвіт маткових труб. А при виконанні діагностичної лапароскопії ми бачимо, що така ситуація абсолютно протилежна, і маткові труби ідеально прохідні. Отже, номер один – це доцільність проведення лапароскопії з ціллю однозначного і 100%, навіть 100% ніколи не можна говорити в медицині, з 99% інформативністю отримати дані стосовно стану прохідності маткових труб. Якщо ж ми діагностуємо, що є проблеми з прохідністю, і маткові труби вони закриті в своїх кінцевих відділах, фімбріальних відділах, ті, які розташовуються ближче до структури яєчників, ми маємо абсолютно всю технічну можливість провести реконструкцію маткових труб, тобто відновити їхню прохідність. Звичайно, це не є панацеєю, і я не можу ніколи пацієнтці сказати, що більше повторно маткові труби ніколи не закриються, оскільки першочергово мав бути якийсь провокуючий фактор, який спровокував таку ситуацію. Досить часто це саме перенесені запальні та інфекційні захворювання, особливо це хламідійна інфекція, яка просто на своєму шляху, коли хламідії потрапляють в жіночий організм, якщо вони досить агресивно себе поводять, вони, простими словами, на своєму шляху замуровують все. І організм має себе обмежити від подальшого висхідного рівня інфікування. Тобто, до чого я веду? Організм, імунна система не буде закривати просвіт піхви, не буде закривати просвіт шийки матки, порожнину матки і початкові відділи маткових труб. Зазвичай це вже є проблема в структурі самих маткових труб або ж в їхньому кінцевому відділі, коли ось фімбрії, вони мають такі малесенькі торочки розташовуватися в кінці маткової труби, вони закриваються. Організм їх закриває для того, щоб попередити подальше розповсюдження агресивної інфекції. Тому коли ми таку ситуацію зустрічаємо, при виконанні діагностичної лапароскопії, тому що дуже рідко, коли ми можемо з допомогою ультразвукової діагностики, без наявних якихось супутніх причин, сказати, що у вас труби не прохідні, або є підозра на їхню хворобу. Якщо при ультразвуковій діагностиці бачать розширену, велику, описують як S-подібну маткову трубу, тоді, звичайно, є вже діагноз, гідросальпінгс, до прикладу, тобто це ситуація, коли в просвіті маткової труби скопичується рідина, і відповідно це є одним з показів до проведення хірургічного втручання. Але в більшості випадків пацієнти, яким складно отримати вагітність і ніякої супутньої проблеми немає, то в такому випадку діагностична лапароскопія, і в якій ми діагностуємо проблеми з матковими трубами, є не лише шляхом діагностики, а й шляхом корекції цього стану. І ефективність такого втручання вона складає практично 50-60% після його правильного виконання. І тривалість позитивного ефекту може бути від 6 до 9 місяців. Це найбільша ефективність самої хірургії, тому що потім знову ж таки повторно ці злуки, ці ситуації з закриттям просвіту маткових труб, воно абсолютно можливе до свого повернення. Тому якщо вдається отримати в найближчі місяці вагітність при умові, що ми вже знаємо, що труби прохідні, маткові труби прохідні, що
хороший стан порожнини матки, що хороші показники спермограми, відповідно, в такій ситуації вагітність може настати самостійно після проведення такого реконструктивного етапу діагностичної лапароскопії. Далі, напевно, що найбільш розповсюдженою причиною, чому можуть бути проблеми з ненастанням вагітності, це одна з найбільш популярних патологій, хвороб, які на сьогоднішній день існують в гінекології і досить інтенсивно обговорюються на різних рівнях, на різних європейських конгресах. Це є проблема, яка називається ендометріоз. Що це таке? Простими словами, це ситуація, коли клітинки, котрі мають бути лише в порожнині матки, і ось коли у вас, дорогі дівчата, жінки, відбувається момент менструації, ось ці менструальні виділення, які ви спостерігаєте, це є відділення ендометрію. Це є відділення функціонального шару, який розташовується в порожнині матки. Для чого він там розташовується? Він розташовується там для того, щоб прийняти в себе, щоб в нього імплантувалася запліднена яйцеклітинка. Тому якщо ви звертали увагу, коли ви виконуєте ультразвукову діагностику, що це вже жінки, котрі живуть статевим життям, і вам ультразвукову діагностику обов'язково мають виконувати саме вагінальним ультразвуковим датчиком для більшої інформативності. В залежності від того, на який день циклу ви проводите дане дослідження, вам визначається товщина ендометрію. І в залежності від дня циклу, якщо у вас, наприклад, там 7, 8, 9 день циклу ендометрію, у вас може бути 6, 7, 8, 9 мм. Якщо це вже середина циклу, коли у вас має відбутися період овуляції, він може бути 12, 13, 14. І практично перед самою менструацією, якщо вагітність не настала, він може бути і 13, і 14, і навіть 15 мм. І нічого в цьому катастрофічного немає. Ось, і ендометріоз – це ситуація, коли ось ці клітинки, котрі мають бути лише в порожнині матки, вони починають розростатися за межами порожнини матки. Теорій виникнення ендометріозу безліч. Це може бути і теорія ретроградної менструації. Що це таке? Тобто, коли під час менструації виділення йдуть не лише назовні, в піхву і далі назовні, а й за рахунок хорошої прохідності маткових труб, вони можуть запрокинуватися в черевну порожнину. І така ситуація нормальна. Таке в жінок відбувається, в цьому нічого катастрофічного немає. Далі грає роль виключно вже імунна регуляція, імунна система. Коли, простими словами, імунна система працює правильно, і вона чітко розпізнає чужорідні клітинки, свої клітинки, вона ось ці клітинки ендометрія, котрі потрапляють в животик через маткові труби, вона їх знешкоджує. Вони нікуди не вростають, не проростають і, відповідно, ніякої катастрофи за собою не провокують. Коли є певна хиба в роботі імунної системи або ж якісь дисгормональні явища, ці клітинки можуть починати проростати, тому що вони шукають місце, де їм прикріпитися для того, щоб далі харчуватися, рости, розвиватися, як будь-який інший адекватний організм. Ось тому вони починають прикріплюватися. Вони можуть прикріплюватися і в проекції сечового міхура, і біля прямої кишки, і по бокових стіночках біля матки, і на структурі яєчників, і на стінках маткових труб. І що саме цікаве, я дуже люблю ендометріоз, я люблю з ним працювати, його оперувати, досліджувати. Феномен ендометріозу полягає в тому, що від перших, найменших клінічних його проявів, тобто коли він починає себе, про себе трошечки говорити, до першого етапу його діагностики в середньому проходить від 6 до 9 років. Тобто за весь цей період часу пацієнти втрачають стільки можливостей для його діагностики. А іншої ситуації, іншого варіанту діагностики, на жаль, ми не маємо. Тому що ще на сьогоднішній день немає ніяких біохімічних маркерів. Наприклад, що ми, от приходить до мене пацієнтка і каже, мене там турбують менструальні болі,
У мене інколи турбує біль під час статевого життя, в мене характер менструальних виділень, менструація починається не одразу яскраво-червоними виділеннями, а розпочинаються темно-коричневими, мажучими виділеннями, потім іде нормальна менструація, потім ще трошечки темно-коричневі, мажучі виділення. І щоб я після отриманих таких скарг сказав, от ви знаєте, вам потрібно знати ось такий от аналіз, і він мені дасть відповідь, чи є у вас ендометріоз, чи його немає. На жаль, ще на сьогоднішній день такого біохімічного маркера не знайдено, не досліджено, який міг би дати нам чітку інформативність про те, що да, ендометріоз є, ні, ендометріозу немає. І коли він починає лише розвиватися і досить тривалий час, він може бути практично безсимптомним. Він може не давати біль під час менструації. Він може не давати біль під час, провокувати біль під час статевого життя, або ж провокувати усі характерні менструальні виділення. Він буде абсолютно німий. Абсолютно лише десь трошечки може про себе проявляти. І ні ультразвукова діагностика, ні магнітно-резонансна томографія в більшості випадків вона нам не опише наявність таких невеликих проростань ендометріозу. Візуально вони невеличкі. І коли ми заходимо в черевну порожнину, ми бачимо верхівку айсберга. Наскільки глибоко і куди вони вростають, ми не завжди це можемо побачити. Але такий етап діагностики ендометріозу однозначний. Це лише діагностична лапароскопія в тих пацієнтів, у яких є проблеми з настанням вагітності. І відповідно, коли ми таку ситуацію бачимо, ми знаємо по всіх рекомендаціях, по нашому баченні проведення хірургії, ми всі ось ці проростання ендометріозу, які ми зустрічаємо у таких пацієнток, ми намагаємося їх максимально всі висікати. І, в принципі, це те, що описано протягом вже декількох років в європейських рекомендаціях, і ми їх притримуємося, і, можливо, навіть десь в якихось моментах ми йдемо наперед, і потім вже чуємо це в рекомендаціях. Отже, ми все виконуємо правильно. Тобто, другий момент, коли діагностична лапароскопія може мати свою ефективність і обґрунтованість при діагностиці проблем з ненастанням вагітності, це діагностика ендометріозу, який в більшості випадків може бути абсолютно недіагностованим. Далі, в чому ще ж може бути інформативна лапароскопія саме діагностично у жінок репродуктивної функції? До прикладу, у пацієнтів були проблеми з якимись ургентними станами, і була проведена невідкладна термінова хірургія, і на той момент часу не було можливості у лікарів чи в закладі виконати цій пацієнтці малоінвазивну хірургію, виконати лапароскопічний доступ або проведений великий доступ. І, до прикладу, це була ще молода пацієнтка, яка, знову ж таки, ще на той момент не планувала вагітності, а вже зараз такі плани є, і протягом, до прикладу, тривалого часу вагітність не настає. Отже, знаючи те, що у пацієнтки було втручання в червону порожнину, це втручання було термінове, дещо агресивне, шляхом відкритої хірургії, що тоді при тій ситуації в червоній порожнині могло бути досить велика кількість вільної рідини, а саме крові, які можуть провокувати до утворення злуп. Відповідно, знову ж таки, ми повертаємося до питання діагностики стану в червоній порожнині. Що ж там є? Чи правильна там анатомія? Чи немає агресивного злукового процесу? Чи яєчники розташовуються окремо від маткових труб і від тіла матки, і до них є адекватний доступ? Знову ж таки, повертаючись до лапароскопії діагностичної, вона дає нам величезну обґрунтовану позитивну відповідь і паралельно можливість для реконструювання та відновлення всієї необхідної анатомії для того, щоб далі пацієнтка могла хоча б спробувала підвищити свої шанси на отримання самостійної вагітності. Це ми говорили про методи діагностики і ефективність діагностичної лапароскопії у пацієнтів, у яких є проблеми з ненастанням вагітності. Отже, це, ще раз так коротко ми з вами підсумуємо, це
інформативність про стан маткових труб, наявність або ж відсутність ендометріозу, корекція злукового стану, і це все може негативно впливати на момент настання вагітності. Якщо ж говорити про переваги лапароскопії перед відкритою хірургією і хірургією у жінок репродуктивного віку, можливо, ті, які вже вагітніли і народжували, але ще планують, чи які вже вагітніли, але поки що в них таких планів немає, чи ті, які не планують вагітніти, лапароскопія однозначно має бути номер один при виконанні. В принципі, для мене це 99% всіх ситуацій, які стаються в черевній порожнині, лапароскопічним шляхом ми це можемо виконати. Чому? Чому саме лапароскопія? По-перше, це косметичний ефект. Немає великих 10-15-сантиметрових розрізів на передній черевній стіночці, чи внизу животика горизонтально, чи щось повніше від пупочка до лобка донизу вертикально, де потім втрачається косметичний ефект, де це було відкрите входження в черевну порожнину, яке за собою може слугувати утворення агресивного злукового процесу і подальші складності, які можуть від нього утворюватися. Лапароскопія – це є малоінвазивна хірургія. Це хірургія, яка не передбачає роботою безпосередньо ручками, навіть в хірургічних рукавичках, в черевній порожнині. Ми працюємо через 3-4 маленьких проколи від 0,5 сантиметра до 1 сантиметра, від 5 мм до 10 мм. Проколи, які робляться на передній черевній стінці для того, щоб ввести і камеру, і інструменти, і далі відповідно виконувати весь об'єм необхідної хірургії. Отже, шляхом лапароскопії ми можемо коригувати стани з доброякісними пухлинами матки, міомами. Ще в народі їх можуть називати леєміоми, фіброміоми, або ж банально міоми або вузли матки. Це все абсолютно реально коригувати та оперувати шляхом лапароскопії. І немає різниці в більшості випадків, які розміри міоми нас очікують. Чи це 5 см, чи це 10, чи це 15, чи це 17 см. Технічно, в принципі, це все абсолютно реально виконувати. Виконувати органозберігаючу хірургію у молодих жінок, виконувати лише видалення доброякісних пухлин матки, а саме міом, і зберігати тіло матки, його відновлювати для того, щоб ще в майбутньому дана пацієнтка мала можливість до виконання своєї репродуктивної функції. Далі, перевага лапароскопії в роботі з яєчниками, з дуже тендітними органами, які є в жіночій репродуктивній системі. На жаль, це орган, який повноцінної своєї реабілітації не має. І оскільки ми знаємо, якщо ще ніхто не чув цього, або, можливо, чув, але не акцентував на цьому увагу, коли дівчинка народжується, вже в її яєчниках закладена та певна кількість малесеньких, дрібнесеньких попередників яйцеклітин, які дані їй на все її репродуктивне життя. І до того моменту, коли дівчинка доходить до періоду статевого дозрівання, ця кількість ось цих малесеньких яйцеклітин, вона ще знижується в декілька разів. І відповідно вже з початку менструальної функції у пацієнтки, у дівчат залишається певна стала кількість яйцеклітинок, які їм дані на період їхньої репродуктивної функції. І, на жаль, щомісяця, щоквартально, щороку ця кількість лише зменшується, вона знижується. Ми не можемо відновити і збільшити оваріальний резерв. Ми не можемо штучно взяти десь яйцеклітинки, всі такі малесенькі, зробити операцію, розрізати яєчник, ці яйцеклітинки туди поставити, назад яєчник закрити і знати, що супер, ми круті, класні герої, ми відновили і покращили оваріальний резерв. Ні, на жаль, цього я говорити не буду, акцентувати увагу також, тому що це нереально, це поки що на сьогоднішній день неможливо. Тому, коли є ситуація проведення хірургії на яєчниках, це має бути дуже досить виважена, тонка,
підготовлена робота. І лапароскопія, технічні вміння проведення лапароскопічних операцій на яєчниках дозволяють пацієнтці зберегти максимально її оваріальний резерв. Оскільки при відкритій хірургії, якщо ми бачимо, наприклад, кісти 4 см, 5 см, особливо якщо це ще й ендометріоїдні кісти, ендометріоз яєчників, при відкритій хірургії надзвичайно складно відділити ось цю таку і знайти тонку межу між капсулою ендометріоми і здоровою тканиною яєчника. І, в принципі, така ж ситуація відбувається і в інших випадках. Тому, коли при відкритій хірургії бачить таку ситуацію, досить складно зробити відділення капсули кісти від здорової тканини яєчника. Тому в більшості випадків, на жаль, виконуються часткові резекції яєчників, де розташовувалася ця кіста. Відповідно, це більша травма, це більша ранєва поверхня, це агресивніша робота з яєчниками та ще більш страшніша втрата оваріального резерву. Отже, а при лапароскопії ми можемо чітко бачити під збільшенням, підійти камерою, від'їхати назад, побачити панорамну картинку і більш чіткіше провести саме ось це відділення капсули кісти. Немає різниці, чи це дермоїдна кіста, чи це ендометріома, чи це якась інша справжня доброякісна пухлина яєчника, ми можемо провести більш чіткіше відділення здорової, вірніше, капсули цієї кісти від здорової тканини яєчника, тому що лапароскопія нам дає можливість ближче під'їхати, і таким чином ми зберігаємо запас яєчників, ми зберігаємо цей оваріальний резерв, і агресивно на нього ми не впливаємо. Тому, повертаючись до нашого сьогоднішнього питання, лапароскопія є обґрунтованим методом діагностики стану репродуктивної, жіночої репродуктивної системи в тих випадках, коли це потрібно. Коли проблеми з ненастанням вагітності і відкидаються, нівелюються всі фактори, гормональні, чоловічі фактори, фактори об'ємних утворень матці або ж в яєчниках, і нам потрібно шукати, перевіряти стан маткових труб, при необхідності робити їхню реконструкцію. Лапароскопія – супер, номер один. Далі, повертаючись знову до проблем ненастання вагітності, коли тривалий час вагітність не настає, але є характерні симптоми, які нам можуть дати думку про те, що наявний ендометріоз. Знову, лапароскопія діагностична нам дає можливість, по-перше, підтвердити або спростувати наявність ендометріозу. І якщо він не підтверджується, тоді потрібно ловитися за голову і думати, що ж провокує пацієнтів ці всі болі, в чому є проблема, і далі потрібно шукати цю проблему. Або ж ми підтверджуємо наявність ендометріозу, максимально його висікаємо, забираємо, і за умови прохідності маткових труб, хороших показників спермограми, пацієнтка буде мати до 6 місяців часу на можливість настання самостійної вагітності. Чи ж, до прикладу, в пацієнтки були проведені якісь агресивні втручання, термінові, ургентні операції, і потім з часом є або болі, або, знову ж таки, проблеми з ненастанням вагітності. Лапароскопія діагностична дає нам можливість візуально це побачити, звуки роз'єднати, анатомію відновити і далі покращувати якість життя пацієнтки. Чи ж, коли молоді пацієнтки і наявні доброякісні пухлини тіла матків, додатків матків, лапароскопія дозволяє нам найменш травматично, найбільш органозберігаюче попрацювати з такими структурами, як тіло матки, як яєчники, навіть як маткові труби, і досить тендітно і ніжно вилучити ці доброякісні пухлинні утворення для того, щоб зберегти нормальне функціонування того чи іншого органу, а особливо те, що стосується тканини яєчників, намагатися максимально зберегти їхню здорову, правильну тканину для того, щоб в подальшому яєчники функціонували та виконували свою репродуктивну функцію. Також не потрібно забувати про те, що
онкологію і рак. Рак яєчників, рак маткових труб. Ніхто, на жаль, ще не відмінив. І чіткої класної діагностики або ж 100% ефективного лікування ми не маємо. І тому, коли є підозра на якісь пухлини, які розташовуються в черевній порожнині, особливо похідні яєчників, і коли є певні біохімічні, тобто лабораторні показники, які можуть нам давати думку про те, що, можливо, там є злоякісна проблема, лапароскопія діагностична номер один в плані діагностики. Ми це все обговорюємо з пацієнткою, яка розуміє, що ця лапароскопія, вона може бути виключно оглядовою діагностичною, без взяття будь-якихось матеріалів. У більшості випадків, якщо у нас є підозри на злоякісну пухлину яєчників, ми обговорюємо, що буде діагностична лапароскопія, під час неї буде набрано 6, 8, 10, 12 фрагментів різних локалізацій тканини для того, щоб отримати гістологічне підтвердження стадіювання цього стану, стану злоякісності. І далі розуміти, що і як пацієнтці рекомендувати. Чи рекомендувати їй спершу хіміотерапію, а потім хірургічне лікування, чи навпаки, спершу можна проводити хірургію, а далі рекомендувати хіміотерапію. Тобто питання лапароскопії і її доцільності – це питання, яке не потребує глибокого обговорення. Це стан, до якого ми маємо задаптуватися, і якщо, не дай Боже, є така ситуація, чи у вас, чи у ваших знайомих, сестричок, подруг, ви маєте їм це підказати, що не потрібно зразу робити там якусь велику операцію, розрізати животик через 5-сантиметрову пухлинку, чи будь-щось інше, чи є проблеми з ненастанням вагітності, а пацієнтка хоче все-таки добиватися самостійної вагітності, також підказати, що ми можемо зробити такі методи дослідження, я про це слухала, я про це чула, давай будемо таким чином тобі допомагати. Це, напевно, що найосновніше, і що немало важливо, це косметичний ефект, тому що залишається 3-4 маленьких проколи, і в залежності від типу шкіри, за півроку, за рік їх може бути і взагалі візуально не видно. А також перевага в тому полягає, що пацієнти швидко повертаються до свого нормального соціального життя. Оскільки в більшості випадків, умовно, сьогодні відбувається операція, до вечора пацієнтка сідає, встає, ходить, рухається, і на наступний день з посмішкою в гарному налаштуванні повертається додому. Тому ситуація з доцільністю лапароскопії, діагностичної лапароскопії, хірургічної лапароскопії, воно абсолютно все обґрунтовано. Якщо у вас є запитання, будь ласка, я готовий відверто і відкрито вже і зараз на них відповідати. А якщо будуть з'являтися якісь окремі запитання, ви можете мене спокійно знайти в соціальних мережах, в мережі Instagram, доктор Андрієць, dr.andrієць. Будь ласка, пишіть, я завжди відкритий до спілкування і готовий відповідати на всі ваші запитання. Так, є запитання? Давайте дивимось. Чи рекомендовано проводити діагностичну лапароскопію перед програмами допоміжних репродуктивних технологій? Не завжди. Я б не сказав, що це є такою великою необхідністю. Якщо пацієнти ціленаправлено готуються до програми допоміжних репродуктивних технологій, це, до прикладу, пацієнти вікові, і ми знаємо, що ніяких доброякісних пухлин немає, ні матки, ні яєчників, є готові ембріони, доцільність перевіряти стан прохідності маткових труб немає, оскільки пацієнтка одразу отримує перенос ембріона в порожнину матки. Коли є хоча б найменше питання і думка про ендометріоз, звичайно, це буде обґрунтовано, тому що лапароскопія дасть можливість повисікати всі ось ці прояви ендометріозу, які досить вірогідно негативно впливають на момент настання вагітності.
Які покази до діагностичної лапароскопії? Ну, в принципі, ми вже про це з вами проговорили. Це є проблеми з ненастанням вагітності і з цілею діагностики прохідності маткових труб, наявності або ж відсутності ендометріозу. Та навіть якщо не ультразвукова діагностика не дає якихось адекватних описів тіла матки, ми можемо сказати, чи є вроджені аномалії розвитку, чи немає. Так, чи доцільно призначати кок після видалення? Ні, абсолютно. Дивлячись, яку мету далі переслідуєте. Якщо далі стоїть домінанта отримати вагітність, то давайте ми не будемо лікувати ендометріоз, чи лікувати там якісь функціональні кісти, чи ще не дай дермоїдні кісти коками. А будемо працювати на настання вагітності. Якщо питання про настання вагітності не стоїть і пацієнтка не має бажання до виконання репродуктивної функції, все залежить від типу кісти, яка була видалена. Якщо це ендометріома, якщо це, наприклад, киста жовтого тіла чи фолікулярна киста, і вони часто можуть утворюватися, тоді, звичайно, ми можемо подумати про комбіновані оральні контрацептиви. Але якщо це кісти, які не мають на себе впливу від гормонального стану, до прикладу, ті самі дермоїдні кісти, доцільність комбінованих оральних контрацептивів буде дорівнювати нулю, і я це відверто і чесно вам кажу. Так, після лапароскопічного видалення ендометріоїдної кісти призначили кок. Чи не зменшуються шанси настання вагітності? Те, про що ми говоримо. Якщо ви зверталися до моменту операції з проблемами ненастання вагітності, то доцільності отримання вами комбінованих оральних контрацептивів, чесно, я не бачу. Тому що ви зараз відтерміновуєте свій час настання вагітності. І знову ж таки взяти рекомендації стосовно ендометріозу, якщо є фертильні бажання, є прояви ендометріозу, потрібна хірургія. Хірургію зробили, далі вперед вагітність. Ніяких контрацептивних препаратів. Якщо немає планів до вагітності, але є, до прикладу, прояви ендометріозу чи діагностовані ендометріоїдні кісти, то тоді, звичайно, потрібно давати комбіновані оральні контрацептиви. Зараз, в принципі, дозволено практично все, що стосується гормональної контрацепції, з цілею попередження прогресування ендометріозу і подавлення його больових проявів. Тому все має залежати від репродуктивних бажань. Є репродуктивні бажання, хірургія вперед вагітніти. Немає репродуктивних бажань. Хірургію зробили, гормональну контрацепцію порекомендували, і всі живі, здорові і насолоджуються правильним вибором свого шляху після проведення операції. Так, дякую за відповідь та обґрунтовані відповіді. Дякую вам. Дякую, дуже приємно. Радий зустрічі. Шкода, що це онлайн формат. Я постійно при всіх своїх онлайн виступах кажу, що я вже з нетерпінням чекаю, коли ми зможемо один одному подивитися в очі, поспілкуватися, обійнятися і говорити не в камеру, не через монітор, а в наші чарівні, щирі українські очі, посмішки і нашою українською незламною душею. Слава Україні і дякую вам за увагу.